Сьогодні п'ятниця, 7 жовтня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» і «Ніс-ТВ» і онлайн-видань «Ніквєсті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Миколаївського, Вознесенського та Баштанського районів. Ворожі атаки зафіксовано на території Шевченківської, Первомайської, Широківської та Березнегуватської громад. Пошкоджено приватні будинки, господарські будівлі та об'єкти інфраструктури. Поранення отримали двоє цивільних. Також вночі росіяни атакували Миколаїв безпілотними дронами «Камікадзе». У результаті обстрілу горів дах двоповерхової будівлі в одному з районів міста. Постраждалих немає. Станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають 490 людей, які стали жертвами російсько-української війни. Ще 86 постраждалих отримали допомогу амбулаторно. За минулу добу на Херсонщині Збройні сили України ліквідували більше 100 окупантів, знищили 40 одиниць техніки та склади з боєприпасами в Баштанському і Береславському районах. Про це у своєму зведенні повідомляє оперативне командування «Південь». Наша авіація нанесла 7 ударів по опорних пунктах, районах зосередження сил та засобів противника і протиповітряної оборони. Через пориви мереж Миколаїв втрачає понад 50% води. Про це розповів міський голова Олександр Сінкевич. За його словами, сіль призводить до корозії і руйнує труби. Тому половина води витікає в землю чи асфальт. Також мер зауважив, нещодавно Миколаїв з робочим візитом відвідала заступниця міністра житлово-комунального господарства. У результаті спільної роботи для Миколаєва повинні виділити фінансування та придбати нові труби. На Миколаївщині судитимуть трьох місцевих мешканців, які підтримували Росію та виправдовували збройну агресію проти України. Про це повідомили в прокуратурі Миколаївської області. Чоловіки віком 22, 24 і 30 років з березня по травень в особистих листуваннях розповсюджували матеріали на підтримку російських окупантів. Тепер їм загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років. Від початку повномасштабного вторгнення у Миколаєві сформувалося більше 10 великих волонтерських центрів, які надають гуманітарну допомогу містянам та внутрішньо переміщеним особам. Мій колега Олександр Матюшенко побував в одному з таких і з'ясував, як працюють волонтери на 7-й місяць Великої війни. Продуктові набори, теплі речі, медикаменти, дитяче харчування та багато інших важливих речей для миколаївців і переселенців. У волонтерів фонду «Volunteer.in.ua» робочий день триває з 24 лютого, коли російський агресор розпочав повномасштабне вторгнення в Україну. Фактично, щодня активісти підтримують тих, хто через війну опинився в скрутних життєвих обставинах. На сьогоднішній день фонд оказує практично, скажімо так, большому количеству как населения гражданским, так и тем, кто нуждается в этой помощи. Сегодня максимально мы уделяем внимание, это те люди, которые остались в городе, это пенсионеры, это малоимущие со справкой, это многодетные семьи, это те люди, которые реально подпадают под те категории, которые сегодня, ну, скажем так, мы обязаны помочь, так как мы являемся волонтерським центром і благотворительним фондом. Волонтери зазначають, у центрі намагаються нікому не відмовляти і повноцінно забезпечувати допомогою нужденних. Пані Анна прийшла разом з донечкою Вікторією. Дівчинці 1,5 роки. Їй потрібне особливе харчування і трохи речей. Прийшли сьогодні отримати допомогу дітям в вигляді дитячого харчування, одягу, також засобів гігієни. Ну, все, що шукали, все, в принципі, нам надали. Ми дуже задоволені. Дуже важлива ця допомога волонтерська. Вони великі молодці, що в складний такий час вони допомагають сім'ям. Окремим напрямком в роботі центру є забезпечення медзакладів Миколаєва необхідними лікувальними засобами та розхідними матеріалами. Медпрацівники зізнаються, їх не буває забагато. Фонд «Volunteer.in.ua» сам знайшов нас і запропонував свою допомогу. Почався наступ, почалися проблеми з забезпеченням перев'язочним матеріалом і якісь. І от запропонували свою допомогу. Вона нагальна, вона якісна, з нею дуже зручно працювати.
Прив'язувальні матеріали, кое-які медикаменти і розтвори для прив'язок. У фонді прагнуть постійно розширювати перелік речей та засобів, якими готові допомогти людям. Наразі здебільшого сконцентрувалися на видачі питної води і забезпеченні засобами обігріву. У нас включаються сьогодні дуже багато, у нас навіть більше всього нам допомагали, це частні ліца, нам допомагала діаспора з Японії, нам допомагала європейська діаспора, яка знаходиться в Германії. У нас сьогодні і Італія допомагає нам, скажімо так, предоставляє гуманітарну і благотворительну допомогу. Но більше всього, скажімо так, ми сьогодні благодарні компанії WCK, яка допомагає нам продуктовими наборами, і ту більшу частину населення, яка нуждається в продуктових наборах, ми сьогодні, наша команда відгружає цілими домами. Нині у фонді «Volunteer in UA» працює близько 15 волонтерів. Прозорість та звітність діяльності центру можна відслідковувати на офіційному сайті організації. Усіх небайдужих та готових допомогти активісти запрошують долучатися до благодійного рахунку і задонатити на допомогу нужденним. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для «Є новин». Миколаївський футбол продовжує жити. Команда «Васт», що представляє наше місто у другій лізі української футбольної першості, в понеділок, 10 жовтня, проведе свій черговий матч. У шостому турі футбольний клуб «Васт», який наразі базується в Київській області в місті Ірпінь, зустрічається з футбольним клубом «Рубікон Київ». Початок о 14:00. Телеканал «Март» буде транслювати цей поєдинок. Також гру можна буде подивитися і на нашому YouTube-каналі. На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини» – єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» і «Ніс ТВ» і онлайн-виданні «Квєсті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!